У театрі імені Миколи Гоголя знову прем'єра. Вистава «Президент вибирає» – спільна робота драматурга Богдана Гнатюка та режисера Сергія Павлюка. Це вистава, третя п'єса, яку написав Богдан Гнатюк. Знаю, що це цікава вистава, дуже сучасна, дуже актуальна і, ну, як кажуть, на Заході модерна дуже. «Президент вибирає» – комедія на дві дії. Головну роль у ній виконує народний артист України Анатолій Гнатюк. За словами актора, комедія – один із його улюблених жанрів. Вже багато років він грає Шельменка Денщика, грав Голохвастова, нещодавно приміряв на себе роль Остапа Бендера. Із досвіду каже, працювати над комедією завжди важко, проте цікаво. Знаєте, коли трагедія, то невідомо, що там в залі відбувається. Плачуть чи просто тихо сидять. А от комедія, є сміх, є комедія, немає сміху. Тому це складний жанр. Колись Вільям Шекспір писав, що втомився писати комедії. Трішки відпочину, напишу трагедію. Втім, у цій комедії, кажуть актори, сміх не лише заради сміху. Не цікаво, коли тільки смішно або тільки сумно. Важливо, щоб було і те, як у когось із класиків російської пісні, були і сміх, і сльози, і любов. Оце таке є. Президент у виконанні Анатолія Гнатюка дещо легковажний, пихатий. Він має багато мінусів, проте у фіналі, попри складний характер та випробування посадою, його герой залишається людиною. Тут автор і режисер Сергій Павлюк підводять нас до дуже важливих, серйозних речей, що не тільки політиків, бо це політична комедія, але й нас, простих людей, рятує що? Прості людські речі. Добро, відкритість, милосердя, співчуття. У фіналі гарант обіцяє думати про народ. У цій виставі компанію Анатолію Гнатюку склали провідні актори Полтавського театру імені Гоголя.